6 квітня вступили у дію більш жорсткі правила карантину. Зокрема, постановою Кабміну 255 від 2 квітня заборонено перебувати у громадських місцях і на вулицях населених пунктів без маски або респіратора, переміщатися разом більше двох людей, а дітям до 14 років без супроводу дорослих. Усім при собі мати документ для посвідчення особи також не можна відвідувати здобувачам освітні заклади, спортивні дитячі майданчики, гуляти у парках, скверах та інших зонах відпочинку, окрім вихову тварин однією особою. За порушення цих правил передбачена відповідальність. Недотримання правил карантину 44 значком 3 КПП – це відповідно на звичайних осіб, тобто які громадяни, землі особи без громадян, до 1 тисячі такої мій доходів громадян, а відповідно на службових осіб від 2 до 10 тисяч такої мій доходів. Заборонено будь-які культмасові заходи проводити, в тому числі і обмеження щодо релігійних справляння обрядів. Крім того, необхідно зауважити, що є також надано право перевозити відповідно пасажирів у легкових автотранспортах, тобто особисто використання стільки, скільки передбачено заводним виготівником. Не більше однієї особи на 10 квадратних метрів, плюс засоби захисту і покупцям, і продавцям. Такі санітарні норми визначені постановою для закладів торгівлі, яким дозволено працювати. Що стосується самоізоляції, то зараз їм підлягають не тільки громадяни, які провели за кордону, та ті, хто має ознаки захворювання на коронавірус або контактували з хворими, а люди старше 60 років, виключення, якщо нема кому допомогти. Тоді до 2 кілометрів від дому дозволяється відлучатися за нагальної потреби в магазин чи в аптеку.